Отже, ви хотіли намалювати ніжно-рожеву квіточку, а вийшла якась брудна, темна, незрозуміла пляма. По-перше, я один урок уже для вас зняла вгорі, а другий зараз монтую. А по-друге, хочу вам сказати, в чому проблема і як її вирішити. Якщо ви хочете займатися малюванням для задоволення, а не для професії, і хочете просто насолоджуватися цим процесом, ви знаходитеся дуже в вузькому місці між двома такими варіантами навчання. Одне – це професійне навчання, яке довге, важке, складне, несе на собі тягар відповідальності за майбутню професію. Ну і, чесно кажучи, робить людям нерви, тому що так і має бути. Це професійне навчання. І такі дитячі майстер-класи, умовно їх називають дитячі, тому що вас настільки в цьому процесі ведуть за руку, що буквально можуть вашою рукою почати малювати. Всі зайшли з пустим листом, всі вийшли з однаковими, як штампованими якимись картинками, і не відчувається в цьому ніякого власного вашого творчого процесу. Ніякої навіть такої, знаєте, легкої складності, яка б була, яку б було приємно подолати. Ну а тепер за класикою настав той час, коли я вам даю цінну пораду, і ця порада дійсно цінна, тому що це знання коштувало мені зламаної руки. Про руку в кінці відео це для самих таких терплячих. А порада така: визначте і визнайте свій теперішній рівень майстерності, будемо називати її так. І беріть тільки ті уроки, лекції, заняття і завдання, які співпадають з цим рівнем. Не рівнем вище, не рівнем нижче. А моя історія така. Я маю слабкість до їзди верхи. І оця, знаєте, ідея, як я несусь галопом по полю, вітер в обличчя, я на коняці, звичайно, несусь галопом, вона мене захоплювала в дитинстві і досі, чесно кажучи, захоплює. І мій перший досвід катання був саме такий. Поле, я, коняка, галоп. І я ламаю руку. Ходити якби пішки тоді на коняці мені здавалося якось нудно. Але от той галоп і зламана рука якось навчили мене, що краще мати невеличку ціль і перемогти, ніж мати величезну мету і з тріском провалитися. Отак от невеличкими кроками, повірте, ви дуже швидко дійдете до бажаного результату. А велика поразка може поселити в вашому серці зневіру в собі, невпевненість. І заховати, і затиснути під ними ваше щире бажання малювати.